Очка. Як ви? Я чудово. Мене Андрій, до речі, звати, а вас? Я Христя. Дуже приємно. Ви звідки? Львів. Гарне місто, був там колись у вас. А ви звідки? Зараз чи взагалі? Зараз. Зараз в Криму знаходжусь. Ага. А взагалі звідки? Взагалі з Горлівки. Це яка область? Це недалеко від Донецьку, так. Ага. А розкажіть, будь ласка, як там справи в Криму? Ну, так взагалі. Слухайте, чудово. А скажіть, будь ласка, а вам не лячно там говорити на українській мові? Ні. А чому? Ну, не знаю, ну, бо всі так говорять, що це проросійське місто, там всі за Росію, а ви Так. тут розмовляєте українською. Ну, не всі, більшість за Росію, так? Більшість за Росію? Так. А що там чути? У вас вибухи або ще щось? Бо я бачила по карті, що там червона зона. Ну, інколи БПЛА сюди намагаються, так? Прилітати, припливати, але їх підбивають. А як ви рахуєте, це з якої сторони оце все впускають? З якої сторони БПЛА пускають? Ну, оце все, оці всі ракети, з якої сторони прилітають? З української чи з російської? Ну, дивіться, на територію України прилітає з боку Росії. Сюди, на територію Криму, намагаються українці запустити. Тобто ви вважаєте, що Крим атакує Росія, так? О, Україна, так? Ну, звичайно. А навіщо Росія атакувати Крим? А потім збивати свої ж ракети? Це ж нелогічно. Чекайте. Але Крим це є ж Україна, так? Ні. Тобто Крим це не Україна. Ну, Крим – це Росія. Люди в Криму. Крим це Росія, так? Так, Крим – це Росія. Люди в Криму. Добре, дивіться. Давайте зайдемо з іншої точки зору. Ви З десь будь-якої. подорожуєте? Чи подорожую я кудись? Ну так, ви десь подорожували? Що ви маєте на увазі? По Криму? Ну, наприклад, ви в Польщі, в Німеччині, десь там в Румунії, десь були? Ні. Ну, дивіться, ви знаходитесь в Росії, так? Так, Ви маєте розмовляти державною мовою, так? так. Добре, а чому ви розмовляєте в Криму, якщо ви вважаєте, що Крим це є російське місто, ви розмовляєте мовою терориста? Я розмовляю мовою терориста? Ну, ви так вважаєте, що це є Крим, це є Росія? Ну, Крим – це є Росія. Я ж вас терористами не називав. Добре, Крим це є Росія, але чому ви вживаєте мову агресора? Ну, по вашій думці. Дивіться, ви можете, у вас гаджет ще один є, телефон там якийсь? Так, звичайно. Можете зараз загуглити щось? Я вам скажу, що ви... Ну, ви мені скажіть, бо я знаю історію дуже добре, тому я можу розмовляти Чудово. на політичні Давайте. теми. Так. Державні мови Криму. Це є їхня рідна, я забула, як вона називається, російська та українська. Так. Так, це є 3 мови. Ну, до чого тоді питання? Але я просто не розумію, чому ви відносите, що Крим це є Росія. Ну, тому що люди в Криму так визнали, так захотіли. Ні, зараз. Добре, але ви вважаєте, що Крим це є Росія, але вона ж ніколи не була в статусі Росії. Навіть якщо розглядати її карти, вона ж ніколи не була на карті Росії. З 14-го року Крим – це Росія. Так, але якщо відкрити карти, то можна спостерігати таку схему, що ніколи не було домальовано Крим. Крим це завжди рахувався Україною. Коли це завжди? Відтоді, коли Крим був заснований Україною. Так, Крим. А коли Крим був заснований Україною? Я просто не пам'ятаю. Чесно кажучи, я не пам'ятаю, якщо бути чесною. Ну, але вік хоча б який? Я не знаю, але якщо розмовляти на такі теми, то Крим завжди був Україною. Там Так. були татарські люди завжди. Слухайте, ну татарські люди – це українці чи як? Так, це татари. Вони не відносяться ні до України, ні до Росії. Це татари. Ні, ви сказали, що Крим був заснований Україною, правильно я розумію? Так. А як саме це сталося? Як саме Україна заснувала Крим?
Я вам говорю все ж таки, що я не знаю, але я знаю, що Крим не належав ні до України, ні до Росії. До 2014 року Крим був заснований Україною. Після того, що це сталося, все стало засноване Росією, так? А заснований? Ви маєте на увазі, що Крим належав до України до 2014 року? Так. Я зрозумів. Добре, в якому році Крим почав, як би так мовити, почав вважатися українським? Він завжди був українським, завжди. Ну давайте, 1800 український? Я не знаю, до такого століття я до вас не доходила, але просто... Давайте гаджет, давайте відкриємо телефон і подивимось історію Криму. А гаджет зараз просто не біля мене, тому я не маю змоги подивитися. Ага. Я зрозумів. Ну добре, а що Ну ви... добре, дивіться, от зараз навіть те, що роблять вони на території Донецька, Луганська, ви також вважаєте, що Донець і Луганськ – це є Росія? Звичайно, люди визнали, Донецьку та Луганську визнали, що це Росія. Хто визнав? От скажіть, будь ласка, хто визнав? Місцеві мешканці. Місцеві мешканці, вони кликали про російський стан, але страдає не пів, а ціла країна за те. Ви вважаєте, що це норма є, то що страдають невинні люди, невинні діти? А ви розбирались в цьому питанні? Скільки вам років? Мені 21 рік, так, я розбиралася в тій ситуації, в тому питанні, так, я бачила на власні очі це. Та ви що, ви там були? Так, я була там. Коли? І де? В 23-му році я була в Бахмуті. Так, в Бахмуті, я зрозумів. А до 23-го року ви були в Бахмуті? Так, була, в 22-му році я там була. Так, а в 21-му? Ні, там, на жаль, я вже не була. Ну, от дивіться, якщо ви спитаєте в людей, які були в Бахмуті, то ви зрозумієте, що люди там жили собі нормально. Тобто їх ніхто не обстрілював, все було добре. А люди, які жили на непідконтрольній Україні території, вони жили не дуже добре. Їх постійно обстрілювали, так, з артилерії, їх постійно хотіли забрати, силою забрати, хоча при цьому були Мінські домовленості, які Україна підписала, і за якими Донбас мав повернутися до складу України. З особливим статусом, так, було таке, але до складу України. Але ж Україна не хотіла виконувати ці Мінські угоди, розумієте? А Росія, до речі, вона була гарантом виконання цих угод. І зі свого боку робила все для того, щоб Донбас повернувся до складу України. Добре, поясніть мені, будь ласка. Наприклад, от як ви зараз говорите, так, Донецьк, наприклад, там посягає на Росію. Чому москалі, точніше Росія, пішла на Херсон, на Харків, на Запорізьку область? Чому вони далі пішли? Це дуже легко. Дивіться, Так. коли Росія визнала ЛДНР, так, Донецьку та Луганську Народні Республіки, заключила з ними міжнародні договори про співпрацю та взаємну допомогу. Тим самим натякаючи Україні, що якщо ви продовжите обстрілювати наших партнерів, ми будемо змушені ввести війська. Але Україна не зупинила свої війська, тоді Росія ввела свої. Так ось, коли почалася СВО, я ж казав, що в Росії це СВО, спеціальна воєнна операція. Цій операції військовим поставили дві цілі. Для того, щоб зупинити громадянську війну на території України, на Донбасі, було поставлено дві цілі. Перша – це демілітаризація, і друга – це денацифікація. Перша – це роззброїти українську армію, і друга – це забрати нацистів, викорінити нацизм з українського суспільства. Я дуже перепрошую, а що ви в собі розумієте нацизм? Де нацисти є? Ви думаєте, немає нацистів? Ні, немає. Так. Хтось з вашого оточення ненавидить росіян? Всі, абсолютно всі, тому Так. що це є не люди. Всі, абсолютно всі, тому що це є не люди. Тому що це є не люди. О, бачите, ви... Дивіться, я вас дуже сильно перепрошую, а ви вважаєте, це є спецоперація, як вони називають, чи це є війна? Давайте повернемось. Я ж сказав... Ні, я вам задала конкретне питання. Це Ми- є спецоперація, чи Ну це добре, є війна? я відповім, але ми не розібрали ще... Так, але я дуже прошу відповіді надати на мені на питання. Так, дивіться, для вас
це війна. Для мене це війна, бо вона почалась у мене в 2014 році, а для Так. росіян це СВО. Так ось дивіться, в чому справа. Ви сказали, що ви ненавидите росіян, бо вони не Так. люди. Так ось, діти росіян, наприклад, вони вам нічого не зробили, але ви їх... Дивіться, я дуже перепрошую, але так само, як мені я не не перепрошую. зробили Ні, діти ні, москалі, так само, як вбивають Я вас не наших чую. дітей. Я вас не чую, тому що ви перебиваєте мене постійно. Я розповім, а потім послухаю вас. Так ось дивіться, ви ненавидите дітей росіян, але вони вам нічого не зробили. Тобто, ви ненавидите людей тільки за те, що вони належать до якоїсь нації. Тобто, ви ненавидите просто національність, просто людей. Ви розумієте? І саме з цим Росія прийшла боротись. Щоб не було таких людей. Їх треба або переформувати так, або ізолювати їх від інших людей. От і все. Я вважаю, що ваша відповідь не є коректна, так як Росія прийшла на нашу територію вбивати наших дітей, які ні в чому не винні, діти, яким по 1-2 рочок, і ви зараз говорите тією мовою, яка мова страждає. Росія – це є зло, яке прийшло і вбиває наших людей, яка держава хоче бути незалежною. Ми маємо свій суверенітет, ми маємо свою державну мову, ми маємо свої закони. Але ми ніяким чином не маємо піддаватися Росії, Російській Федерації, розумієте? Дивіться, по-перше, суверенітет, ви кажете, ви маєте свій. Але ж, вибачте, але Україна вже давно продалась. Продалась закордонним державам, скажімо так. Ви кажете, що Україна має свою мову. Так, має, але ж більшість українців не знають української мови. Вони знають суржик. Ви кажете, що Україна має свої закони, але, вибачте, вони не працюють. Тому що деяких людей, які порушили цей закон, просто відпускають, тому що вони активісти, наприклад. От і все. Тому те, що ви сказали, Україна нічого з цього не має. Це по-перше. І по-друге, ви сказали про дітей, але вибачте, коли в 2014 році почалися обстріли мирного населення на Донбасі, населення якого, перепрошую? На Донбасі, українців, ніхто не вийшов і не сказав, спочатку Турчинов, потім Порошенко, потім Зеленський, зупиніться, що ви робите, там наші люди, відведіть війська, ви вбиваєте наших людей і наших дітей, тому що на Донбасі загинуло дуже багато дітей. Так. І це почалось з боку України, розумієте? Українські війська почали обстрілювати Донбас. Ні, це неправда. Ні, неправда? Давайте. Дивіться, але чому я маю вірити в те, що якщо людина кличе «Руський мір», вона має отримати заслугу. Значить, вона покликала в гості «Руський мір», значить, «Руський мір» прийшов, її вбив, значить, вона отримала за це заслугу. Чому я маю зустрічати з хлібом і сіллю людей, які вбивають моїх побратимів? Ну, дивіться, по-перше, ви сказали людей, які вбивають ваших побратимів. В 2014 році ніякої Росії там не було. Тому вибачте. Було. Було? А де саме? Так. На Донецьку, на Луганську. Так, а у вас є якісь докази цього? Так, звичайно, будь-кого запитатись. Ви, якщо думаєте, що у вас проросійське телебачення, ви вірите лише в те, що вам хочеться вірити. Знаєте, в чому проблема? Я сам із Горловки. А я не розумію російською. Це єдина мова, яку я не розумію. Знаєте, в чому справа? Я сам з Горлівки. Я з того міста, яке обстрілювала армія України. І я сам бачив, що там відбувалося. Тому, можете мені не розповідати, хто ж там вбивав людей. І яка армія там була. Так от, армії Росії там не було. В мене є докази, документальні докази. У вас є якісь докази, що вона там була? Так, звичайно. Які? У мене там був мій хлопчина, який воював. Ні. Документальні докази. Дивіться, зараз у нас є ваше слово, точніше, слова вашого хлопчини, який там воював, котрого зараз немає з нами. Да? Тобто немає з нами, він є з нами. В розмові я маю на увазі. Куди ти пішла? Здоровечка вам, добра мира. Вот и все. Оказывается, это